Ігор нещодавно ледь не втратив життя через інсульт. Хворобу спровокувала непрохідність сонної артерії. Врятували чоловіка за допомогою новітньої технології, яка дозволяє розширити артерію спеціальним стентом. Став стент. Після чого відновилася і мова, і рухи кінцівки. Ну, повірте мені, що я на другий день встав і ходив. Ну, коштує сам стент. Дорого, звичайно. Але це нові технології. Технології, які врятували життя Ігорю – основа ендоваскулярної хірургії. Це оперативне втручання в судини людини за допомогою спеціальних інструментів. Проводити операції можна без загальної анестезії та з мінімальним надрізом тканин. Це ми зайшли катетером в сусті лівої коронарної артерії. Ми можемо його контрастувати, можемо також це все записати. Під час складної операції лікар та пацієнт можуть спілкуватись. Підніміть ліву руку, він піднімає ліву, підніміть праву руку, він піднімає праву руку, наприклад, ліву ногу. Тобто тут є можливість спілкуватися з пацієнтом і знати, в якому він стані, він при свідомості. Стенти, які використовують під час операції, виконані із синтетичних тканин, тому вони швидко приживаються у тілі. В цій самій системі ось тут знаходиться протез, він в складеному вигляді. Через дуже маленький розріз в стегновій артерії відбувається доставляння цього протезу. Пацієнт під час операції перебуває, він має мінімальне анестезіологічне навантаження. В Україні унікальні операції провели десяткам атошників. Їм рятували судини після вогнепальних і осколкових поранень. Фінансування взяв на себе інститут Шалімова. Всі інші пацієнти оплачують лікування самостійно. Один стент коштує приблизно 50 тисяч гривень. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта».